Новий поштовий блок до роковин повномасштабного вторгнення презентувала «Укрпошта». Марка містить зображення графіті Бенксі, художника стріт-арту, яке він намалював на стіні зруйнованого будинку у селищі Бородянка Київської області, розповіла начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції «Укрпошти» Анна Спіріденчук. Зображено борець Сумо, якого подолала дитина. Тираж цієї марки 250 тисяч аркушів або 1 мільйон 500 марок. Марка ця благодійна. Аркуш коштує 180 гривень. Повністю весь набор коштує 206 гривень. До набору входить традиційно вже листівка, конверт першого дня і конверт художній. Кошти, які ми виручимо за благодійність, 42 гривні з кожного аркуша, воно піде на встановлення розрушених всіх ліцеїв, школ по нашій країні. Спецпогашення марки триватиме впродовж дня. Слава Україні! Героям слава!